Вітаночка, Мінський монтажне хасло на совісті. Сьогодні ми тут вам пропонуємо вашій увазі невеличкий лайфхак. Висипаємо непотребную крейду, тому що я вельми древна башня на столі. І беремо пігмент терпетону. Для этого нам спотребится непотребная папірка. І спробуємо пересипати у эту тубу. Ось такі дві пригожі бутилечки у нас отрималися. З чорною крейдою. О, до речі, оператор, ось вам заправку. Ну а тепер засипаємо, так би мовити, наші інгредієнти у розметку. Разъебалась. Неплохо, неплохо. Тримай лайфхак, братулец. Адьо.